Масштабний проект «Время строїть» на Інтері продовжує завойовувати увагу глядачів. Ми вже стали свідками кардинальних змін у житті простих людей. Родина Трикуцевих на Житомирщині одного дня опинилася на вулиці. Але все це вже у минулому. Село Андрушівка в Житомирській області. Тут живе наша героїня Зоя Трикуцева. В неї 5 дітей. У нас 12 квітня случилася велика біда. У нас згорів дом. Зоя тоді була на роботі у пекарні. Діти вчасно прокинулися і встигли вибігти з уже охопленої полум'ям хатини. Речі та документи врятувати не вдалося. Ой, ну, і вітер нас... такий, жах. Ну. Вітер у нас акурат в той день теж був сильно великий, якраз з цієї сторони. І з-за цього у нас, мабуть, і все-таки згорів весь дом. Після пожежі Зоя ночувала на згарищі. Молодші діти – у теплиці, старші – у сусідів. Команда проєкту «Время строїть» на час будівництва вирішила відправити сім'ю на відпочинок. За час відпочинку наших героїв ми построїмо їм новий, прекрасний дом. Будівництво розпочали з того, що знесли старий дім. Новий будинок архітектор Андрій Богомолов планував так, щоб у кожного була своя кімната. Смотрите, девушки, спаленки получились у нас на втором этаже. Держи. Спасибо. Маленькие, с верхним освещением, но удалось разместить. Прекрасно. Семья будет в любом случае собираться внизу. Огромная, великолепно получилась гостиная. Мне кажется, что это чудесно. До будівництва долучився співак та продюсер Потап. На майданчику він одразу ж подружився з Євгеном. Це майбутній наречений Галини, доньки Зої Трикуцевої. Вот как раз свадьба скоро. Мальчишник будет? Да. Ты меня на свадьбу можешь не звать, а на мальчишник позови. Это дело я люблю. Поки сім'я відпочивала у Грузії, а будівництво тривало, в команди проекту народилася нова ідея. Зоя працює пекарем. Чому б не дати їй можливість відкрити свій маленький бізнес? Ми поділимо кухню. Мені ідея з пекарні дуже подобається. Ну, тут можна не за счет кухні. Ще немає відділочних робіт. Володимир Миколаївич зараз візьметься і, я думаю, що зробить по-быстренькому. Коли родина Трикуцевих повернулася до Андрушівки, спочатку не могла повірити, що на місці старої мазаної хати стоїть сучасний двоповерховий будинок. Із бібліотекою, міні-пекарнею, із дитячою для маленького Віктора та окремими кімнатами для всіх дівчат. Нарешті Євген зміг урочисто попросити руки Галини. Я згодна. А вже завтра ви зможете побачити, як іще одна сім'я стане щасливішою. Реаліті-шоу «Время строїть» дивіться у суботу о 20:30 на телеканалі «Інтер».